Четверг, 1 жовтня на календарі. Традиційно у цій порі в ефірі нашого каналу інформаційний випуск. В студії Павло Москальов. Доброго вечора. Протягом наступних 26 хвилин будемо говорити на такі теми. Про головне насамперед стисло. Відтепер у Миколаєві функціонуватиме філія Всеукраїнської громадської організації «Асоціація інвалідів АТО». Традиційно в першу неділю жовтня вітають із професійним святом працівників освітянської галузі. Протягом декількох днів вони приймають вітання та заслужені нагороди. Піші прогулянки по лісу, висадка дерев на Алеї Дружби та пізнавальні квести – все це скаутський зліт Джемборі 2015. Ну а тепер про це та інше більше. В Миколаєві тепер функціонуватиме філія Всеукраїнської громадської організації «Асоціація інвалідів АТО». Її очолили Віляш Полянський, доброволець, який всього тиждень тому демобілізувався із лав Збройних сил. Він багато років працював з людьми з обмеженими фізичними можливостями, тепер допомагатиме ветеранам АТО. Пропозиція очолити миколаївську філію всеукраїнської організації поступила до Ілліш Полянського ще тоді, коли він знаходився на сході країни. Враховуючи його волонтерську діяльність, навіть зони бойових дій та активність у соцмережах, пропозицій надходило чимало, в тому числі і стосовно приєднання до певних політичних сил. Відмовляв всім, а от тема інвалідів його зацікавила. В мирний час Ілліш Полянський очолював підприємство, де працювали здебільшого саме люди з обмеженими фізичними можливостями. Я понимаю сейчас важность и сложность адаптации людей, которые получили инвалидность в связи с ранениями или травмами в зоне проведения антитеррористической операции. Понимаю и готов помогать таким людям, но хочу это делать силами нас, АТОшников. При том, что понимаю, что государство делает много на сегодняшний день для них, но часто люди сами об этом не знают. До Ілліш Полянського приєднався Олександр Терещенко, учасник боїв за Донецький аеропорт. Чоловік з власного досвіду знає, що таке добитися від чинуш, гарантованої державою допомоги. Олександр в результаті проявленого героїзму залишився без обох рук. Тепер бажає допомагати таким самим, як і він, хлопцям, що постраждали на сході. Я розумію, що значить просто ребятам, які там... Скажем, не был ранен в аэропорту, и там не это просто не было, там, может, ситуация была еще хуже, но это не придалось огласке, не было такого, скажем, резонанса. И не было, человек не работал раньше на телевидении, что так, ну, как бы так все сложилось. Поэтому, тем более, знаете, когда вот ты становишься инвалидом, то, ну, в любом случае надо что-то заниматься, надо что-то делать, пытаться приносить какую-то пользу, помогать, то, что ты уже можешь чем-то подсказать. В Миколаєві асоціація інвалідів АТО існує всього тиждень. Саме 7 днів тому Ілляш Полянський демобілізувався. Разом з Олександром Терещенком прописали програму, визначились з пріоритетами та першими кроками. Тепер запрошують вступити до організації учасників антитерористичної операції, які потребують допомоги. Основні напрямки діяльності – юридичний та соціальний супровід інвалідів і не тільки. Крім того, приділятимуть увагу вшануванню пам'яті загиблих, пошуковій та патріотично-виховній роботі. Адже шансів отримати позитивну відповідь з будь-якої інстанції більше у колективного звернення, складеного фахівцем, а при асоціації працюватиме юрист. Ці організації зараз не тільки потрібні, але й важливі, тому що люди, прийшовши оттуда, ну, з війни, вони як, не знають, ну як, прийшли, і вони просто втрачаються в цьому світі. Треба їх скаплювати, організовувати, щоб вони знали права, щоб вони допомагали друг другу. Проблем у тих, хто повернувся з війни, дійсно багато. Треба оформлювати купу паперів. Але головна, за словами Ілліш Полянського, наступна. Ми повернулися, в країні нічого не помінялось. От хотілося б, щоб приложити свою руку к тому, щоб щось помінялось. Марія Савицька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні діє 12 державних протезно-ортопедичних підприємств, які щороку обслуговують десятки тисяч осіб із інвалідністю. Одне із таких – Миколаївське державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Працює поруч у міру всіх своїх виробничих потужностей, допомагає особам з обмеженими фізичними можливостями повернутися до повноцінного життя. Основне завдання підприємства – забезпечення інвалідів Миколаївської області протезно-ортопедичними виробами та ортопедичним взуттям. Тут є власна виробнича база із виготовлення широкої номенклатури засобів реабілітації для людей з обмеженими фізичними можливостями за рахунок державного бюджету. Мають право у нас безплатно обслуговуватися – це інваліди всіх категорій, діти-інваліди, діти до 18 років, але з обмеженням в забезпеченні ортопедичною обувью,
а также учасники антитеррористической операции. Підприємство, яке має більш ніж 15-річну історію, мало відоме городянам. Особи, які втратили кінцівку, мають вади опорно-рухового апарату, отримують належне обслуговування. Від зняття мірки, виготовлення індивідуального виробу до навчання інваліда, поводженню зі своїм протезом. Працює підприємство із комплектуючими іноземного виробництва і гарантує відповідну якість. Тут є сучасний стаціонар на 12 ліжок. В середньому щороку близько 160 пацієнтів проходять реабілітацію в стаціонарі. Їм допомагає невеличкий колектив лікарів. Є протезисти, є врачи, у нас небольшой колектив, медицинский отдел – это всего 3 врача и 2 техника, протезный участок – это всего 7 протезистов, которые занимаются изготовлением изделий. Все проходят обучение в институте протезирования, НИИ протезирования города Харькова. То есть тематические курсы, есть специальные занятия, семинары, которые посещают наши работники. То есть квалификацию все поддерживают высокую. Фахівець із посмішкою прокоментував ініціативу небайдужих інтернет-активістів зі збирання пластикових кришечок для виготовлення протезів. Ну, я вважаю, це повніша вода профанація, тому що ті матеріали, з якими ми працюємо, це двохкомпонентні смоли акрилові, тому ізготовлювати протези із кришечок, пластикових бутилок, ну, це якийсь нонсенс. Є гільзи, які роблять із поліетилену високого давлення, але, опять-таки, це зовсім інший матеріал. Підприємство виготовляє спеціальне ортопедичне взуття на замовлення відповідно до рекомендацій лікарів. Нині миколаївці, мешканці міста і області, особи з обмеженими фізичними можливостями можуть отримати кваліфіковану допомогу і консультацію фахівців Миколаївського державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Олександр Молодцов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. 29 вересня в місті Курахово Донецької області оперативною групою батальйона патрульної служби з охорони громадського порядку «Київ-1» в гаражі та автомобілях одного із місцевих мешканців знайдено цілий арсенал зброї та боєприпасів, велику кількість наркотичних речовин і лабораторію для їх виготовлення. Зловмисником виявився колишній офіцер міліції, працівник ОБНОНу. Його затримано. На місце викликані слідчо-оперативна група Мар'їнського райвідділу та представник Служби безпеки України. Серед вилученої зброї були й патрони 9×21 мм для берети або російського самозарядного пістолета Сердюкова. Ці зразки перебувають на озброєнні у російського спецназу та їх армійців. На місці знахідки виявили гранати, у тому числі РГН, які також російського походження. Що вкотре доводить присутність військ РФ на східних рубежах України. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Від сьогодні, 1 жовтня, в Україні розпочинається осіння призовна кампанія. Вона триватиме включно до 30 листопада. Призову на строкову службу в 2015 році підлягають особи віком від 20 до 27 років. Громадяни України у віці 18 та 19 років можуть піти служити, але тільки за власним бажанням. Служба в армії триває 1,5 року. Як вже раніше повідомлялося, за осінній призов планують набрати 11 тисяч строковиків, переважна частина з яких піде на службу до лав Збройних сил України. Призов у Збройні сили України буде збережений, а вік призовників підвищить з 18 до 20 років. Про це раніше заявляв президент України Петро Порошенко в інтерв'ю українським телеканалам. Президент окремо наголосив, що призовники гарантовано не будуть потрапляти до зони проведення антитерористичної операції. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Освітян Заводського району привітали із Днем вчителя. Напередодні свята зі сцени Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії лунали найтепліші слова від представників влади, служителів храму Мельпомени та колишніх учнів. Лиза Нудалевич одразу по завершенні тоді ще Миколаївського педагогічного інституту потрапила до 34-ї школи на посаду вихователя вожатого. З часом їй запропонували посаду завуча із позакласної роботи. Вагатись не довелося. Адже це та робота, про яку жінка мріяла мало не з дитячого садочку. І жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Майже 28 років Лиза Нудалевич працює директором загальноосвітньої школи. Для мене дорогі мій колектив. Учительский. Для меня дороги дети, для меня дороги родители, для меня дороги мой техперсонал, все работники школы. Это моя большая семья.
сіячі вічного, доброго, світлого і мудрого будуть вшановувати завжди. І якщо добро вічне, а це насправді так і є, то і професія вчителя є безсмертною. Цього дня відзнаки та грамоти отримали десятки вчителів Заводського району. Кожен із них щоденно віддає частину себе малечі. Досягнення колишніх учнів – ось справжня нагорода для вчителів. З тим же чувством, з яким я поздравляв свого вчителя, коли ще був мальчишка, коли я нес букетик цвітів і дарив його вчительниці, яка робила все для того, щоб я став таким, яким я став. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 75-та річниця від дня заснування Миколаївського професійного ліцею відзначиться зустрічю поколінь. Викладачі та майстри минулих років зустрінуться із своїми учнями, які вже самі викладають у рідному навчальному закладі. Альоні Ширяєві свого часу пощастило здобути першу спеціальність у Миколаївському професійному ліцеї. У безтурботні часи навчання викладачі та майстри прищепили талановиті учениці любов до образотворчого мистецтва. Завдяки мудрим настановам вчителів Альоні Григорівні захотілось і далі розвивати свої вміння та талант. Здобула вищу освіту в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв та повернулась у стіни рідного ліцею в якості викладача. Плекає в дітях духовне сприйняття світу, талант, гармонію та прищеплює вихованцям нелегкий труд художника. Помимо таланта, нужно развивать усидчивость, силу, терпение. Вот, потому что когда выполняешь работу на материале, и когда эту работу берешь в руки, получаешь безумное удовольствие. И в дальнейшем все больше и больше хочется рисовать и рисовать. Альона Григорівна працює в ліцеї 8 років, викладає історію мистецтв та образотворче мистецтво, випускає таких спеціалістів, як живописець, оформлювач вітрин, приміщень та будівель. Як повідала сама викладач, її часто відвідують випускники минулих років. Багато хто з учнів продовжив вивчати художню науку в вишах та стали художниками, оформлювачами та майстрами декоративно-прикладного мистецтва. Ті, чиє життя склалося інакше, не шкодують про години, проведені біля мольберту. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 1 жовтня, відзначається Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Безцінні знання та слушні поради – це той скарб, який передається молодшому поколінню. Алі Аврамівні Зиновєвій, 78. Незважаючи на поважний вік, бабуся веде активний спосіб життя, займається рукоділлям та ходить на творчі заходи. Людям в возрасті, прежде всего, здоров'я, вот. Не унивати, оптимізму і довгий лет життя. Сьогодні в Миколаєві проживає понад 150 тисяч людей похилого віку. Тяжкі випробування випали на їхню долю. Та пройшовши крізь жахи тоталітаризму, голодоморів, війни і репресій, старенькі зуміли пронести через життя найкращі духовні якості покоління – честь, гідність та вихованість. Це всі люди, які строїли і створювали наш замечательний город Миколаїв, які созидали, які захищали нашу країну, которые строили корабли лучшие в мире. И им нужно обязательно уделять много внимания. Найбільше багатство літніх людей – їхній досвід та мудрість, а ще велике бажання жити далі і творити. І цим якостям потрібно повчитися нинішній молоді. Наталя Приходько, Антон Невість, телевізійні новини Миколаївщини. Починаючи з 1 жовтня, транспортні засоби на автошляхах поза населеними пунктами повинні мати увімкнені ходові вогні або ближні світлофар. Миколаївські співробітники ДПС провели оперативно-профілактичну акцію і нагадали водіям про цю вимогу. Цей пункт правил дорожнього руху діє третій рік і покликаний додатково убезпечити всіх учасників дорожнього руху. Інспектори ДПС нагадували про це необачним водіям і вручали інформаційні буклети. Нагадуємо вам, що з 1 жовтня по 1 травня автомобілі повинні включати ближній світлофар або денні ходові вогні. Це хоч предупреждення? На перший раз ми сьогоднішнього дня ми вас попереджуємо. Даємо вам, давайте документи, будь ласка, перевіримо. Даємо вам ось таку брошурку, почитаєте.
Позначення свого автомобілю ходовими вогнями або ближнім світлом фар допоможе додатково убезпечити всіх учасників дорожнього руху. В зимовий час, коли тривалість дня менша, сутінки настають дуже рано, а отже зростає ризик ДТП через погану видимість. Включене світло зробить авто більш помітним і часто це допомагає утриматися від непродуманих маневрів. Дуже рано темніє, складні погодні умови, вони створюють перешкоди для того, щоб побачити транспортний засіб на дорозі. Тому, увімкнувши денні ходові вогні або ближнє світло фар, водій додатково позначає свій транспортний засіб на дорозі. У більшості своїй водії дотримувалися цієї вимоги, а тих, хто забув заглянути у календар, попередили і вручили пам'ятку. Знаєте, чесно, знав. О, ну от сьогодні в мене таке потрясіння, я забув. Зараз повішую пам'ятку і... Правоохоронці провели з вами необхідну роботу? Так, так, так. Спасибо, спасибо, що напомнили мені. І я тепер буду включати. Якщо водій не позначить світлом своє авто поза містом, це підстава для зупинки і штрафу у розмірі від 425 до 510 гривень. Сьогоднішнім порушникам – усне попередження, а вже завтра – протокол. З 1 жовтня денні ходові вогні та ближнє світло фар на автомобілях поза містом повинно бути включено. Відповідальність за порушення цього правила вже завтра носитиме дещо інший характер. Правоохоронці звертаються до водіїв. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не перевищуйте швидкості і не робіть невиправданих маневрів на дорозі, особливо в темний час доби. Олександр Молодцов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Касир відділення Ощадбанку в селі Кір'яківка Миколаївського району протягом кількох місяців самовільно знімала з рахунків і присвоювала кошти довірливих громадян. Виявивши нестачу грошей, жителі села звернулись до керівництва банку і повідомили в міліцію. У Кир'яківському відділенні більше 700 вкладників. Його послугами вони користувались протягом 20 років. 10 із них тут пропрацювала касир, яка виявилась шахрайкою. Вона незаконно користувалась коштами, які мали отримати люди. Тепер вони вимагають повернути свої заощадження. 7 числа я пішла отримати пенсію мамину по довіреності. Я узнала, що в мене зняті гроші ще 31 августа – 2880 гривень. На зустріч з людьми приїхали представники банку, аби розповісти про те, як вирішуватиметься ситуація. Серед ошуканих – мешканці не лише Кир'яківки, а й сусідніх сіл – Петрово-Солониха і Кам'яної Балки. Цікаво, що касир шахрайка в особистій розмові з клієнтами навіть визнавала, що користувалась їхніми коштами. Вона позвонила буквально через 2 хвилини і сказала, що я вам гроші привезу ввечері, ті, що я вас зняла. І по сей день ситуація не роз'яснилася. Я писала заявлення і в Ощадбанк, що я не згодна, і писала в міліцію, що в мене знято з счета. Мені кажуть, що за август місяць у тебе зачислення зняте, тобто і пенсія. Пенсія на дитину отримує 1050 гривень, і дітки отримують 970 гривень на дитину. Денег нет. За август месяц денег нет. Деньги сняты. За сентябрь я получила, за август месяц нет. Прийдемо так, Аня, є гроші? Нема, але вона видавала вибірково. Комусь дала, комусь не дала. Аня, є гроші? Нема. Аня, є гроші? Після нас вже отримували. Звернулись до сільської ради, Тетяна Михайловна каже, до кінця року по-любому отримаєте ці кошти. Ми їй довіряли, ми не знімали ці гроші. Жінка не гребувала будь-якими сумами – від кількох сотень до декількох тисяч гривень. В Олени Білецької 4 роки тому після важкої хвороби помер син. Навіть тоді вона не змогла зняти необхідну суму. Попросила Аню, щоб зняти пенсію. Вона сказала, що тебе закінчилась довіреність. Ну, той же день, як дитина вночі померла, тільки, а утром пішла б гроші попросила, щоб дала на похорони. Вона мені не розрішила, сказала, що не можна зняти. Ну, я пішла, вона взяла та зняла в марті місяці, в цьому году зняла гроші. Що я ще можу сказати? Що безсовісна та і все. Таких випадків в селі чимало. Наразі, за заявами ошуканих мешканців, проти жінки порушено кримінальне провадження. Своє розслідування проводять і в банку. Ситуація була обнаружена в ході змінення системи контролю в банку. Це було 1 сентября при передачі дел по данному отделению. Вот. И уже на третий день после обнаруженной нами ситуации, ну,
в данном случае кассир, была отстранена от работы. Основною проблемою, через яку могла виникнути така ситуація, керівництво банку називає людський фактор і те, що досі доводиться користуватись неефективними банківськими продуктами, де складно відслідковувати стан рахунків. Если бы это была платежная карта, да, то по ней бы хищение было невозможно. Так как это там книжки в основном, то ну, такой фактор трудно проверяемый. И, к сожалению, случается, человеческий фактор вмешивается и получается неприятная ситуация. Но в данном случае система контроля, тем не менее, позволяет это все выявлять, собственно, почему мы сегодня здесь и собрались. Протягом трьох тижнів у Кір'яківці працюють ревізори банку, з'ясовуючи, в кого і які суми зникли. А шахрайка наразі на свободі та живе у сусідньому селі. Она в ходе следствия помогает этому процессу, и там ее семья уже старается возмещать это все. Мене це не устраює, що ж він конкретно нічого не сказав. От давайте вместе, от давайте це. Ну що це ж не рішення про це. Може бути та і вони може спеціально будуть затягувати. Ось місяць уже пройшов, ще буде і два, і три. Він же конкретно він нічого нам не сказав. Цілком зрозуміло, що люди зневірені, адже у більшості зникли заощадження за серпень місяць. Та й у минулі роки, говорять жителі, такі випадки шахрайства з боку вже колишньої касирки теж траплялись. А те, яка сума коштів була присвоєна і мотиви таких вчинків, має з'ясувати слідство. Тетяна Гумена, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Піші прогулянки по лісу, висадка дерев на Алеї Дружби та пізнавальні квести – все це про скаутський зліт Джемборі 2015. Про те, що саме підготували організатори 16-го тренувально-розважального табору «Істоки» – далі в сюжеті. Під час таких зустрічей скаути обмінюються досвідом та вивчають нові правила виживання у лісі. Багато часу учасники з'їзду приділяють спілкуванню. Організатори стверджують, що скаути в першу чергу велика та дружня родина, а вже потім молодіжна громадська організація. Це і подобається молодшим представникам цього руху. Мене захватує от ця от атмосфера дружби і сім'ї скаутської. Мені це подобається, я люблю цим займатися. Не забувають скаут-лідери і про розвиток своїх підопічних. Кожну вільну хвилину приділяють проведення так званих активів. Петрова Солониху умовно поділяють на частини, в кожній з яких є людина, яка проводить для дітей пізнавальний конкурс чи просто розповідає про щось важливе. Один із таких активів розташувався у будинку художника Віктора Пінчука. Діти мали змогу побачити сотні видів тварин, які мешкають у нашому регіоні. Опудала тварин займають весь другий поверх оселі Віктора. З дитинства подобалося, коли я ще бачив. Первое чучело – это дом природы. Там были некоторые чучела. Ну, всегда хотел научиться. Во-первых, нравилась красота оперения. Находил в лесу оперения там всякие. Ну, хотелось ну, не только оперение посмотреть, а всю птицу. Митець також захоплюється і східною культурою. Саме тому весь будинок нагадує японський храм. Це магічне заклинання, яке в перекладі на нашу мову означає «щастя». Кожен, виходячи із цього дому, повинен вдарити три рази у колокол, або в нього в житті все складалося гарно. Більш детально про Джемборі 2015 ви дізнаєтеся в одному із наших наступних випусків ТНМ. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До Міжнародного дня музики в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтва відбувся концерт і посвята в музиканти першокурсників, а одному із студентів вузу було вручено унікальний музичний інструмент. Миколаївщина славиться багатьма талановитими музикантами і композиторами. Серед молодих обдарованих людей – студент музичної кафедри по класу гітари Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв Олександр Кириченко. Хлопець з непростою долею, він сліпий з народження, але має тонкий слух. Міський голова, який дізнався про талановитого юнака, завітав на свято до університету і подарував хлопцю унікальну гітару. Його майстерність справила враження на всіх учасників заходу. Юрій Гранатуров розповів, що Олександр разом із мамою, прийшовши до нього на особистий прийом, просили допомогти у придбанні інструменту. Із подібним проханням, говорить міський голова, до нього звернулись вперше. Та спільно з меценатами рішення було знайдено.
Это мечта всей его жизни. Вот. И пусть она у него будет яркой по звуку, пусть эта музыка звучит не только у него в душе, пусть он дарит свое искусство всем, и пусть он владеет этой уникальной гитарой, которая ручной работы, изготовлена одним из знаменитейших в мире польских мастеров. Нам удалось ее достать. Незважаючи на те, що Олександр не бачить, він має справжній дар. З дитинства займається музикою, навчається, тому це справа його життя. І сьогодні він був дуже вражений. Помогли мені приобрести інструменти, я дуже доволен. Я зараз поки ще не можу прийти в себе. В общем, емоцій багато. Спасибо большое. Этот інструмент дозволить мені нормально розвиватися в дальнейшому. Юний музикант незабаром братиме участь у всеукраїнському конкурсі класичної гітари і тепер матиме можливість удосконалювати свою майстерність, граючи на сучасному інструменті європейського рівня. Гітара зроблена польським майстером Єржі Висоцьким. Это человек, который имеет репутацию прекрасного мастера европейского. И работает его уникальность в том, что он работает с материалами, выдержка которых не менее 80 лет. То есть инструмент, именно этот инструмент уникален тем, что палисандр, который использован в изготовлении этого инструмента, ему 100 лет. З нагоди свята міський голова вручив подячні листи кращим викладачам університету, а зі сцени лунала жива музика у виконанні найталановитіших студентів і колективів вузу. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такими були події четверга 1 жовтня поглядом нашої команди інформаційників. Я з вами прощаюся, до зустрічі в ефірі. Всього найкращого і до побачення.